Студенти історичного факультету Запорізького національного університету Ілля Малик вже другий рік поспіль їде з експедицією на Мамайгору. Хлопець каже, спочатку було складно рано прокидатися на розкопки, працювати цілий день, але потім він звик і навіть залишився там протягом довшого часу, ніж планував. Тебе треба рано вставати, працювати, але ти швидко звикаєш до такого темпу і повністю віддаєшся цьому місцю, яке тримає тебе до кінця. Вона знаходиться посеред поля, і ти маєш змогу забути всі місцеві турботи, які тебе турбують у місті. Весь цей, всі ці маршрутки, люди, які ходять. Я планую приїхати туди на 4 тижні, тобто майже на місяць. 2019 року, за словами учасника минулорічної експедиції Сергія Телюпи, археологи відкопали унікальні знахідки – золотий мечик Інак і глиняну амфору. Це дуже суттєві, важливі знахідки для історичної науки. Справа в тому, що Мамайгора є мультикультурним пам'ятником. Найбільше там представлені поховання саме скіфського періоду. Знайдені артефакти, окрім їх мистецького значення, це, як кажу, щодо оздоблення Акінаку, вони ще мають суттєве значення для зміни датування створення скіфської частини могильника. Завдяки амфорі вдалося подовжити, здревнити цю дату до кінця 6-5 століття нашої ери. Ці знахідки минулого року за договором знаходяться в Кам'янському історико-археологічному музеї. Мамайгора – це курганний комплекс, на якому сконцентровані різноманітні пам'ятки різних епох. Він знаходиться поблизу села Великознам'янка Кам'янсько-Дніпровського району. З 1988 року тут ведуться розкопки, зазначає доцент кафедри історії України, керівник археологічної лабораторії ЗНУ Геннадій Тощев. Цього сезону досліджуватимуть комплекс близько 30 осіб. Мамайгора на сьогодні є одним із найвидатних пам'яток півдня України. Це найбільший могильник. Самі ранні комплекси датуються добою неоліту, 6 тисячоліттям до нашої ери, а самі пізні відносяться до ногайського часу. Ми будемо проводити розкопочні роботи безпосередньо. Ось за допомогою лопати, в першу чергу, це лопату, це щіточки різноманітні та інші знаряддя. Експедиція на Мамайгорі триватиме до 15 серпня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.